ДТП на п'ятій станції Великого Фонтану. Перехрестя з насиченим рухом стало місцем зіткнення двох автівок. Легковик «Мерседес» ззаду наздогнав карету швидкої допомоги «Інтосана». Обидві машини їхали у бік площі 10 квітня. Відомо, що водій швидкої поспішав на виклик до важкохворого пацієнта. Рухався з увімкненими спецсигналами. Унаслідок ДТП виклик довелося взяти іншій бригаді. Поліція з'ясовує усі обставини аварії. На даному перехресті, п'ята станція Великого Фонтана, було ДТП за участю швидкої допомоги «Інтосана» та автомобіля «Мерседес». В'їхав «Мерседес» в швидку, але по чиїй вині було спричинене ДТП, ми зараз встановлюємо. Дивимося відеокамери, які є на даному перехресті. Вина буде встановлена, будуть складені матеріали ДТП і направлено в суд.